Подивились, Нікіта, кісточок. Три. Перегортаємо сторіночку. Так. І пошукаємо з вами циферку 3. Ось тут, де вона в нас сховалася. Наступну сторіночку. Ану, швиденько, хто перший знайде цифру 3? Ось тут ми шукаємо. Я знайшов. Обходимо її так. Де ти знайшов? Обведи її, кружи. Оп, злови. Добре, ставимо тобі таку швидкість середню. Данечка, бери ручками, зараз рахуй. Плюс 3. 3 кісточки поле. Мінус 2. Плюс 1. Одну плюс 1. Мінус 2. Молодець. Плюс 3. Чудово. Мінус 3. Плюс 2. Плюс 1. Плюс 1. Плюс це значить вверх піднімаємо. Подивися тепер, яку ми відповідь запишемо. Хорошо, Нікіта пише. Анечка, йди рахувати. А Полінка після Анечки піде. Так. Є молодець. Большую? Перший приклад на чарівник-рахівничка. Да, Міша? Три кісточки підняли вгору. І крокуємо, так? Одну кісточку вниз опустили. Одну підняли. Мінус 3. Три кісточки вниз опустили. Міша?